У рамках дводенної фасилітації з тренером від благодійного фонду Stabilization Support Services на базі молодіжного простору «Думка» члени Ради з питань ВПО розробляють стратегічний план роботи. Всі напрацювання доки знаходяться під грифом «Секретно», каже тренерка Ольга Палькова-Свірчевська. Вона працює в громадському секторі з 2010 року та має великий багаж знань. Жінка розповідає, всі ради ВПО утворювалися за ініціативи благодійного фонду, а подібні зустрічі відбуваються по всій Україні. Такі ради необхідні, тому що держава сама по собі і громадський сектор сам по собі не можуть вирішити проблему ВПО, це вже очевидно. В таких радах є можливість синергії роботи і ради, і громади, і самих ВПО над цим питанням. З приводу стратегії, вона необхідна, щоб ми не ходили кругами, а щоб йшли до конкретної цілі, і кожна громада вирішує найбільш гарячу для неї проблему. Провідний спеціаліст управління соціального захисту населення Анна Маркович як член Ради ВПО долучилася до ініціативи. Ми дуже вдячні благодійному фонду за організацію такого навчання. Сьогодні, знаєте, як у нас це навчання проходить в два дні, сьогодні у нас такий мозговий штурм. В основному суть цього навчання полягає в тому, це скласти стратегічний план дій Ради ВПО. Пані Анна говорить, набуті знання та вміння зможе застосувати у рамках діяльності в Раді з питань ВПО. Також фасилітація має позитивні впливи на роботу Ради з внутрішньопереміщеними українцями. Одним із позитивних впливів цього навчання буде те, що ми, як члени цієї ради, зможемо більш тісніше і ефективніше, і результативніше співпрацювати, зможемо собі правильно будувати цілі, мету і засоби, якими ми будемо досягати ці цілі. Ірина Сивенко долучилася до Ради ВПО на запрошення і представляє спільноту внутрішньопереміщених осіб. У 2014 році разом із сім'єю пані Ірина мусила переїхати з окупованого Луганську в Сєвєродонецьк. 24 лютого родині жінки довелося покидати домівку вдруге. Справа в тому, що я така дуже активна по житті людина, і якось спочатку ми стали працювати в громадському секторі. Я є активною членкиною в голові правління громадської організації. І потихесеньку так зв'язки розгалуджувалися, знайомилися, обзнайомлювалися. І була Оксана Середа, з якою ми теж познайомились, от як ВПО до іншого ВПО. Олена Канавець запросила, теж побачила на одну, на другу зустрічі. І далі вже запропонували от такий формат роботи саме в складі Ради ВПО «Прилуг». У Раді з питань ВПО Ірина Сивенко подає ідеї та може дати поради з власного досвіду. Говорить, найбільше цікавить робота з молоддю. Зустрічю з тренером задоволена. Будь-яке навчання, навіть якщо це там в п'яте повторюється одне те саме, все одно кожен лектор по-різному підносить, да, розповідає щось. Тобто в будь-якому разі навчання – то є плюс. Стосовно сьогоднішнього, да, ми, можливо, те, що знали з бізнесових якихось навчань, з навчань з громадської роботи, але іноді важко його перепроєктувати на роботу саме в складі Ради ВПО. І от саме цей фокус зараз ми активно обговорюємо і опрацьовуємо. Тому однозначно практична користь в цьому є. Будемо активно продовжувати нашу роботу і користуватися. Тренерка ще не може повністю проаналізувати роботу членів Ради з питань ВПО, але говорить. Я впевнена, що ми напрацюємо дієвий стратегічний план із тими задачами, які буде реалістично виконати за наступні 2 роки. І я думаю, команда цієї ради справиться з цим завданням.